У Кривому Розі мобілізують і собак на службу в зоні проведення антитерористичної операції. Чотирилапі, які в мирний час допомагають розкривати крадіжки, вбивства, виявляти наркотики, потрібні і в районах, де сьогодні українські вояки знищують терористів. У Криворізькому кінологічному центрі зараз дресирують 16 собак різних порід. Фахівці тренують псів для пошуку мін і вибухівки. Попри спеку, собаки з усіма завданнями справляються на відмінно. Восени загін чотирилапих відправлять на підмогу бійцям в зону АТО. Зараз прийшла команда з міністерства, щоб ми вже більш тщательно підготовлювали собаки к мінно-розискної діяльності, щоб собаки приучались. І в сентябрі місяці будемо відправлятися в зону АТО.